Марія Бурмака. Зустрічі дійсно все тільки починається. Я думаю, що більшість тут присутніх, хіба не всі, що ми тут знову запросимо всіх підходити поближче. Бачимо людей дуже багато. Не стидайтеся, підходьте ближче. Будемо всі разом в єдності продовжувати нашу зустріч. Дедалі більше, але вся Україна вболіває за щасливе та многолітнє майбуття нашої дуже приємно бачити таку близьку народу. Дуже приємно бачити людей, які дуже.